Львівський аеропорт у п'ятірці найкращих. Летовище увійшло до рейтингу кращих держпідприємств України і посіло четверте місце. Обійшов аеропорт імені Данила Галицького, всі інші летовища, зокрема і міжнародний аеропорт Бориспіль. Всього досліджені проаналізували роботу 50 державних підприємств. Рейтинг уклали з огляду на звітність 2017 року. Експерти оцінювали фінансову стійкість установ, загальну вартість активів, ліквідність, рентабельність, левередж і діяльність. Нагадаю, минулоріч міжнародний аеропорт Львів перевіз 1,5 мільйони пасажирів.